Понад 12 тисяч вимушено переселених громадян вже зареєструвалися в Ужгороді. Частина з них виїхала за кордон, а близько 5 тисяч жителів наразі проживає в місті. Я говорю, біля 5 тисяч – це те, що ми розселили. Значить, там налагодили харчування, як у цьому ресторані, колишньому «Дельфін», так і в наших місцях, де вони проживають. Це загальноосвітні школи нашого міста. І також ще один заклад долучився. Це є столова ФМК «Завод» колишній. Звичайно, по можливості ще десь підселяємо до тих закладів, де ми розмістили і де вже зараз проживають наші громадяни. Тому, наприклад, це, що ми об'явили декілька днів тому, що в нас немає місць, але ми все одно поселяємо. Наприклад, за дві останні ночі ми поселили 600 нових людей, які до нас приїхали. 5 тисяч – це тільки ті громадяни, яких розселили за допомогою міської ради. Ще левова частка людей проживають у рідних та знайомих. Місто наразі перенаселено, розповідає міський голова. Але докладатимуть максимум зусиль, аби допомогти знайти житло для всіх. Практично ми, вся кількість людей, яка в нас проживає, вона має ті всі необхідні можливості. Також ми налагодили роботу щодо прання білизни і щодо прийняття душу, там помитися в цих закладах, де вони проживають. Це велика подяка як і волонтерам, так і керівникам наших комунальних закладів. Волонтери розповідають алгоритм дій для тих, хто продовжує шукати прихисток на Закарпатті. Люди по приїзду в місто Ужгород їдуть на ЖД вокзал, тобто з 8 до 8 ранку. Там є реєстраційні, координаційні центри, лікарі і вся допомога, яка лише може бути, тобто вона на ЖД вокзалі. Вони коротко реєструються, фамілія, ім'я, отчество, звідки приїхали, і потім уже місцеві ОТГ направляють свої автобуси, волонтери направляють своїх друзів, ті залишають об'яви, що в них міста, вони готові брати людей на день, на два, на три. І, в принципі, отак це приходить поселення від 8 до 8. Після 8 вечора працює совине гніздо до 8 ранку, то совиному гнізду надають всі общежиття, школи міста Ужгород, тобто, де є вільні місця, інформацію, і вже вечором йде заселення. Щодня голови тутешніх ОТГ направляють у гуманітарний штаб Ужгорода інформацію про вільні місця на території їх громад. Спільними зусиллями волонтери знаходять житло в інших регіонах області. Розповідають також жителям про можливість виїзду за кордон. У нас налагоджені координатори, волонтери – це Прага, Австрія, Німеччина, Словакія, Польща. Тобто ми напряму із властю сконтактуємося, з різних країн, посольствами, з консульствами і контактуємо з волонтерами. Група переходить і зразу сідає в автобус, тобто автобус їх там, грубо говоря, проводить інструкцію коротку, вони по приїзду приїжджають і реєструються на поліції, уряду праці. Тобто всюду один закон такий. Наразі з Ужгорода волонтери допомагають виїхати у різні країни Європи, зокрема Чехію, Угорщину, Словаччину, Австрію та Німеччину.